Британське видання «The Guardian» опублікувало матеріал, в якому нагадало, як Україна почала говорити про членство у ЄС та НАТО ще на початку 2000-х. Однак тоді Захід ці наміри серйозно не сприйняв. «Guardian» посилається на нещодавно оприлюднені документи з Національного архіву. Згідно з ними, тодішній президент України Леонід Кучма намагався побудувати з офіційним Лондоном особливі взаємини. Та Захід дотримувався надто наївних поглядів на Путіна. Правдивість цієї історії фактом підтвердив другий президент України і наголосив. Офіційний Київ ще на початку 2000-х взявся до спроб вийти з-під впливу Росії і навіть почав робити перші стабільні кроки. І задовго до Бухарецького саміту, на якому Україна подала заявку щодо план дій щодо членства в НАТО, та нічого, окрім обіцянок, так і не отримала, розповідає Ольга Чайко. Україна намагалась доєднатися до НАТО і ЄС, і ще на початку 2000-х сенсаційний матеріал опублікувала британська газета «Guardian». У ній архівні документи, з яких випливає тодішній президент України Леонід Кучма, звернувся до британського прем'єра Тоні Блера із проханням підтримати амбіції України щодо членства в ЄС уже 2002 році. Та Лондон такий крок відкинув, натомість запропонував ідею особливого статусу сусідства для України, Грузії і Молдови. Із посиланням на Роджера Лідла, радника тодішнього прем'єра Тоні Блера з питань Європи, видання пише. Українці пригнічені тим, що більша частина Європи і нова адміністрація США применшують їхню роль. У нас занадто наївні уявлення про Путіна, який, на їхню думку, є розумним, презентабельним, силовим політиком, але ніяк не демократичним героєм. І ми зневажаємо Україну. Такі розмови були постійними на усіх можливих рівнях, підтвердив фактом Леонід Кучма. У цій публікації для мене найцікавішому було не те, як я переконував Блера наблизити нас до Європейського Союзу та НАТО. Я це робив роками і переконував не лише Блера, а й інших політиків Заходу. Для мене тут найцікавішими були оцінка радника Блера, що Захід дивиться крізь рожеві окуляри на Путіна. Значить, хоч хтось там це розумів. Взаємини із НАТО Україна розбудовувала від початку 90-х. Тоді це був рух подалі від СРСР, та Росію все ж вважали стратегічним партнером. 92-го Київ приєднався до Ради Північно-Атлантичного співробітництва, 94-го першим на пострадянському просторі долучився до ініціативи «Партнерство заради миру». Та ці кроки були стандартні для багатьох країн СНД. Проривним стало підписання 97-го року Хартії про особливе партнерство України в НАТО. Відповідно до неї створювалася спеціальна комісія «Україна-НАТО». А у травні 2002-го РНБО під головуванням президента Кучми офіційно сформулювала набуття Україною повноцінного членства в Альянсі як стратегічну мету. Київ розумів на бажання Заходу провокувати ворожість Москви, тому на документах, які укладали із західними партнерами, Україна робила позначку при збереженні добросусідських відносин із Російською Федерацією. Та й з несподіваним приходом у Кремль кадебіста Путіна Київ таки вирішив віддалятися від Москви. У 2002 році всі вже зрозуміли, що Путін – це не Єльцин. Залежність від Росії ніколи не зникала весь цей час. І ніякої радості воно нікому не приносило, ця залежність. Тому що якщо ми пам'ятаємо всі ці газові війни всередині 2000-х, але не можна сказати, що у нас в 2001-2002 все було так чудово. Володимир Хандогі 2002-го був головою дипломатичної місії у Брюсселі. Тоді Україна підготувала неформальний документ, який мав наблизити нас до НАТО. Копія цього документу місця. Він без назви, він без підпису, без нічого. Але тут йдеться про те, що ми чекаємо від НАТО підтвердження надання Україні так званого плану дій щодо членства. Його зі скрипом вдалося вручити тодішньому генсеку. Однак на саміті 2002 року, який відбувся у Празі, прагнення України фактично проігнорували. Більш серйозно Альянс почав ставитися до пропозицій України вже наступного року. 2003-го Україна взяла участь в операції НАТО проти режиму Саддама Хусейна. Восени того ж року Росія вперше спробувала анексувати українську територію, острів Тузла. Та офіційний Київ не дав цього зробити. Поворотним моментом стала Тузла. Лід почав танути між НАТО і Україною. І на наступному саміті в 2004 році вперше у наших документах були в одному реченні слова «Україна», «НАТО», «Членство».
Також на початку 2000-х вперше сформулювали завдання інтегрувати Україну до ЄС. Першим кроком мало стати асоційоване членство. Документи, які минулого тижня поширила британська преса, належать саме до того періоду. Та Леонід Кучма каже, Захід уперто від нас відвертався, натомість сліпо довірився Путіну. Я вважаю, що Захід робив катастрофічну помилку, відштовхуючи нас та ставлячи на путінську Росію. Ну, зрозуміло, там були гроші, була вся таблиця Менделєєва, дешевий газ, нафта. Нібито спільна боротьба з тероризмом. В результаті сьогодні країни терористам на Заході визнають саму Росію. Повномасштабна агресія Росії і героїзм українців різко змінили геополітику і ставлення до нас Британії. Ось Михайлівською площею розпал війни прямує прем'єр Борис Джонсон, оглядаючи російський військовий брухт та вітаючи українців. Дякую, everybody. Саме він одним із перших закликав західних партнерів розділити тягар війни з Україною та надати усю необхідну зброю, включно з ППО, БМП, танками та навіть ракетними системами «Атакамс». Українські питання на столі у прем'єра нинішнього Ріші Сунака. Британія завжди позиціонувала себе як центр сили. Як центр сили вони вбачають в Україні відповідного свого союзника для підтримання європейської безпеки. А підступність Росії Лондон за ці роки добре зрозумів і навряд чи допустить помилки 20-річної давнини. Ольга Чайко, Максиміліан Ільченко, «Факти», ICTV, «Єдині новини».